Космічна лічилка парад планет. Вихователь Вікторія Марченко. Ми сідаємо до ракети, щоб відкрити нові планети. Ти гайда за нами вслід, якщо хочеш у політ. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – Красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн, 7 – Уран, за ним – Нептун, 8 – сонячних планет, поспішають на банкет. Дякую за нові відкриття, до нових зустрічей!